квадроцикл необхідно було абсолютно виручати разом із Горячевським. І Шагов з'являється на льоду, і 53 секунди ще більшості для київського «Сокола». От за підсумками першого поєдинку Олександр Сеокант говорив про те, що потрібно... О! 1-0, київський «Сокіл» повів добивання Роман Малов. Роман Малов закидає першу шайбу у сьогоднішньому поєдинку. І це от реалізація. Якраз буквально з язика в мене зірвав, ну точніше припинив. От я говорив про слова Олександра Сеоканда після першого поєдинку, про те, що треба, потрібно обов'язково використовувати свої моменти. Ну, мав безумовно наставник «Сокола» на увазі гру у більшості своєї. Стоїть Єгор. 58-му номеру Донбаса я адресую ці слова. Ну, далеко не найкраще рішення він прийняв у цій ситуації. Підібрати шайбу під себе і якось перекатити. Красиво! 1-1! І це, до речі, Смолі! Це він! 1-1 у матчі Донбас-Сокіл! Ну що ж, знайшов! І Денис Ісаєнко налає штрафників. Ну от захищатися ще 53 секунди в трьох, ну а потім, якщо не закинуть хокеїсти, ну якщо закинуть, в принципі, також вийде четвертий польовий гравець, але можливо трохи раніше у «Сокола». Ну а поки що розташувалося у зоні і не виходить кидок! Єдине, що можу сказати, напевне, це 36-річний російський ветеран Сергій Клімович вганяє шайбу у ворота, між іншим, свого друга і товариша хорошого дуже Костянтина Синчука. Гравець, який встиг пограти і за океаном в національній хокейній лізі, Сергій Клімович виводить на першій хвилині третього періоду вперед Шахрайчук, Срюбко. Ну що, намірюється, я бачу, Андрій Срюбко на бієчку зараз. Ось так він по злому дивиться на Сергія Марковського. Клементьєв, Клементьєв прострілює і не вдається добити. Семчук виходить шостий польовий гравець у «Сокола». Це Срюбко прострілює на п'ятачок. Благой зупиняє шайбу. 18 секунд. Благой кидає. Гол! Що? Фу, я вже думав, що відміняє взяття воріт Кравченко. Якийсь такий жест був незрозумілий для мене, чесно кажучи. Ну, не розвів руки в боки, що... Але підправлені, це знову Роман Малов, подивіться. Це знову Роман Малов. Дві шайби вже в активі російського легіонера київського «Сокола» в сьогоднішньому матчі. І знову це підправлені супергабаритами, чесно кажучи, з-поміж навіть інших своїх партнерів Роман Малов. Але подивіться, як вправно він грає. Молодець, одним словом, Рома. І 3-2. Скорочує відставання до мінімуму київський «Сокол». 15 секунд.
киян на те, щоб врятувати цей поєдинок. Благой, Слюбко. 5, 4, 3, 2, 1. І вперше в історії українського хокею чемпіоном країни стає не київський клуб. Чемпіоном країни вперше в своїй історії стає Донецький Донбас. Ну що ж, ми вітаємо хокеїстів Донецького клубу із першим в історії званням чемпіона країни з золотими нагородами. Ось на руки піднімають свого наставника Олександра Куликова. І знову Олександр Куликов, відбирає чемпіонське звання у київського «Сокола». Ну що ж... Пані та панове, кращим гравцем фінального матчу чемпіонату України команди «Сокол» визначено Романа Малова, номер 33. Кращим гравцем фінального матчу чемпіонату України команди «Донбас» визначено Степана Гарячевських, номер 68. Друге місце у чемпіонаті України з хокею. Перше місце у чемпіонаті України з хокею серед команд вищої ліги зайняла команда «Донбас», Донецьк. Нагородження проводить президент Федерації хокею України Анатолій Брезвін.
Команда «Донбас» нагороджується Кубком чемпіона України з хокею. Для нагородження приглашається капітан команди Дмитро Ісаєнко, номер 17. Донбас Донецьк, чемпіон України з хокею. Yeah.